Смілянські рятувальники провели рейд щодо запобігання пожеж у природних екосистемах та загибелі людей на воді. Фахівці служби порятунку постійно роз'яснюють населенню, що причинами виникнення пожеж у природних екосистемах у весняно-літній період можуть бути кинутий недопалок або сірник, розведення вогнищ і необережне поводження з ним, навмисне випалювання сухої трави та рослинності. В більшості випадків причиною пожеж є людський фактор. І хоча всі розуміють усю користь того, що дають нам зелені насадження, але чомусь так безвідповідально відносяться до природи. З метою попередження випадків виникнення пожеж в природних екосистемах, смілянські рятувальники провели профілактичну роботу з населенням Сміли. Рятувальники акцентували увагу на недопущенні виникнення пожеж на відкритих територіях внаслідок спалювання сухої рослинності. Розповіли про небезпеку, що несе за собою неконтрольований вогонь, проінструктурували щодо дій у разі виникнення пожежі на відкритій території у лісі та закликали бути обережними і під час відпочинку біля водойм.